Школярка Лілія Кметь у музеї не вперше. Разом з однокласниками дівчинка їздить на різні екскурсії. Проте найбільше її захоплюють музеї рідного міста. Жінка. Жіночий портрет. А ще що тобі подобається? Хочу побачити різні картини і бути на екскурсії. Мені це дуже цікаво. Наша історія, історія наших предків. У галерею мистецтв разом з Лілією прийшла її мама. Вона задоволена, що діти можуть під час канікул ходити до музею за пільговою ціною. Це дає змогу дітям не сидіти вдома, а урізноманітнити свій час. На даний час у нас діти настільки занурені в нові технологічні процеси. І я вважаю, що діти повинні все-таки бачити творчість художників, повчатися у них, брати якийсь досвід. А це учень НВК номер 16 Матвій Дединський. Хлопець із дитинства захоплюється історією, вивчає її. Екскурсії музеями – додаткові знання для нього. На кожній картині наші предки передавали нам якусь певну інформацію, яка б могла допомогти нам вивчати їхню біографію, як вони жили. За акційною ціною за квиток учні могли ще й пограти в ігри. Голова, туловище, ручки, ножки. Наша колекція одна із найкращих на Україні, збиралася протягом довгого часу, і поміщики наші – це Ріпніни, і Кочубей, і Галагани, і Гоголі Яновські. Музей-садиба Котляревського також бере участь в акції. За день на екскурсії були учні трьох шкіл міста. Свій портрет Котляревському подарував генерал-губернатор князь Ріпнін. Рідний брат декабриста Сергія Волконського прізвище взяв за материну лінію. Там не було чоловіків, щоб зберегти старовинне дворянське прізвище. Нас запросили до цього музею. Мені все дуже подобається, екскурсія взагалі, яскраві почуття, емоції, гарна мебель. Про Котляревського найбільша інформація для нас. Все, що потрібно учню 9 класу. Програма для школярів розрахована на 45 хвилин. Згідно умов цієї акції, є домовленість з управлінням освіти міськвиконкому і між нашим управлінням культури міськвиконкому, що ми дітей, військовослужбовців, загиблих учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил України, приймаємо ці дні дії акції повністю на безоплатній основі. Акцію підтримали усі комунальні музейні установи міста. Триватиме вона до 26 жовтня. Марина Покшіна, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».